Вперше на новій сцені колектив «Співохрай» виконують народні пісні. Учасниця колективу Алла Ткаченко виступає 6 років. Каже, на новій сцені ставити номери виходить професійніше. Звичайно, краще. Ну, тому що видно здалеку і гарно облаштована сцена. На новій сцені, звичайно, тривожно виступати, тому що сцена велика, ми звикли виступати на малій сцені, а це трошечки лячно. І така маса людей, звичайно, тривожно. Відкриття площі в громаді об'єднав зі святкуванням Масниці. За інформацією поліцейського Анатолія Гальковича, тут зібралися 3 сотні людей. Ярмаркову площу облаштували навпроти Доманівського будинку культури. Встановили 7 дерев'яних будиночків. Жителі Доманівської об'єднаної територіальної громади презентують тут прикраси та іграшки, виготовлені своїми руками, страви та напої. Це дає можливість нам спілкуватися, обговорювати. Я вважаю, що цей проект дуже гарний, тому що треба вміти працювати, також відпочивати. І, звісно, це буде крок до розвитку нашого бізнесу. Також ми будемо започатковувати проведення ярмарків, власною продукцією і також залучення бізнесу до даного проекту. Так, справді, одна із цілей – це діалог між підприємцями, між великими підприємствами, приватними, між органами самоврядування, між громадянами, а також для того, щоб вони могли поговорити, провести діалог і зрозуміти, що потрібно для кожного з них. Прийшла на ярмарку ролі масниці 30-річна Тетяна Палога. Цю роль виконує 2-й рік поспіль. На ярмарок жінка напекла 2 сотні млинців. Ми вже майже все продали. У нас були і млинці, і кекси, і пироги, і торти, що завгодно було, і мед. Начинки на масляну традиційно, це, мабуть, найулюбленіша начинка – це макова начинка. Люблять також з м'яса начинку, з грибів, та з усього. Посеред площі символ зими Марена. За традицією опудало спалюють. Погода, по-перше, дуже хороша, організація хороша, підготовка хороша. Все дуже красиво, молодці. Вартість проєкту – 40 тисяч доларів. Наша програма надає допомогу як технічну, тобто фахівцями, експертами, наприклад, консультанти з планування розвитку, консультанти з планування території, дизайну громадських просторів, а також ми співфінансуємо деякі із проєктів. Власне, цей проєкт був профінансований близько на 65% програмою «Добре», а 35% на себе взяла громада. Програма «Добре» закупила торгові павільйони, програма «Добре» закупила сцену, яку ви тут можете бачити. Громада своїми власними силами забезпечила покращення території, придбання плитки тротуарної, висадження насаджень, придбання освітлення. Проєкт доопрацьовуватимуть. Ще 400 квадратних метрів площі мають покрити плиткою, встановити лавки та смітники. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.